Ми починаємо третю відбірну гру третього сезону «Ігор інтелекту». Сьогодні між собою зустрінуться команда української гімназії «Станіславуси». Наша команда називається «Станіславуси». Я капітан Ромчик, це Назар, це Настя, це Святослав, це Микола, це Влад. Ми вважаємо, що наш обов'язок перемогти. І команда «Віталій і компанія» аграрного коледжу. Наша команда має назву «Віталій і компанія». Ми студенти юридичного відділення Івано-Франківського аграрного коледжу. Саме наші учасники – це Юля, Богдан, Ірина, Віктор, Ілона. Бажаємо всім затятої боротьби. Мабуть, варто нагадати правила. У кожному турі командам задається 7 запитань. На роздуми є хвилина. Коли команда вважає, що є правильна версія, вона натискає на кнопку дзвоника, який знаходиться у вас на столах. На цьому час на роздуми для команди суперника вичерпано. Якщо жодна з команд не дає правильної відповіді, команди отримують додаткові 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, право підказати мають вболівальники. Перемагає той, хто набирає більше балів за підсумком 7 питань. Команди готові? Так. Граємо перше запитання. У перекладі з латини «mustum ardens» означає «має палити». І так, власне кажучи, називається продукт. У Польщі цей же продукт називається «муштарда». А у нас, от судячи з назви, він повинен не палити, а що робити? Час. Є версія команди «Станіславуси». І як гадає Віталій і його компанія? Відповідь дасть Вік. А до чого? Ми вважаємо, що це люлька, від слова «палити». Люлька – це дуже хороше дієслово, бо питання було, що робити. Хороше дієслово «люлька». І як гадають станіславуси? Ми вважаємо, що це дієслово «пекти». Пекти. 30 секунд на додаткові роздуми все-таки. Має палити, а у нас це не палити. Так. Дієслово. Там палити в нас може реально бути гасити. Але це не суть продукти. Може, а вовно гашене. Гасити, так. Гашене вовно. Вакцин. А чого? Мускет, знаєш, мускет. Може, мушкет? Так, попрошу команду Віталій і компанія озвучити версію. Наша версія – гасити. Гасити, добре. Як гадають станіславуси? Ми вважаємо, що це дієслово «стріляти». Стріляти. Тут просто варіанти один феєричніше іншого. І вболівальники, якщо у вас є якісь інші дієслова під рукою, підіть з ними до своїх команд. Може, сіль? Це ідентично має. Це такий прибіг. Це стара мала прибіг. А ви закручуєте, бо щось димайте, я не Час. Я попрошу команду «Станіславуси» озвучити остаточну версію. Гірчити. Як гадає команда Віталій? Ти що кажеш? Немає. Немає відповіді. От те, що у Польщі називається «муштарда», латиною «mustum arden», а англійською просто «mustard», прикладається як «має пекти», а у нас називається «гірчиця».
дієслово гірчити. Запитання номер 2. Я сподіваюся, тут є любителі літератури. Персонаж роману американського автора у своїй бібліотеці ставить книжки Стівена Кінга на праву верхню поличку, а книжки Хемінгуея на праву нижню. Що повторюють полиці бібліотеки? Час. Хемінгуея. Нижню справа. Що повторюють полиці? Кого? Хемінгуея? Кого? І Кінг. Що повторюють? Хемінгуей. Тут у нас старий гемор, я теж знаю. Стівен Кінг, що він? Справа і зліва. Якусь назву твору може бути? Так, да, вони щось мають повторювати, якусь назву. Давайте думаємо, що це може назва твору. Що вони можуть повторювати? Зліва направо назва твору має бути. Рік видання. Там уже, да, рік видання, час. Ще рік видання. Та ні, ще ні, ще ні. Добре, добре. Добре. Там уже, може, останні букви алфавіта. Останні букви алфавіта. Є версія команди Станіславуса і Віталій, компанія, як ви гадаєте? Ініціали. Ініціали, тобто його бібліотека повторює ініціали. Добре. Приймається версія, як гадають Станіславуса, у яких... Ми вважаємо, що книги сортувалися за буквами алфавіту. За буквами алфавіту. Ну, Кінг, Хемінгуей, в принципі, так, розумію. Але тим не менш, у вас є додаткові 30 секунд. За популярністю. Але хто буде оставляти? Звідки це не точні дані? Хтось любить, а хтось не любить. А яка популярність? Американський автор. Книга американського автора. А знаєте, хто по цей авторів там... в бібліотеці, тут американський, тут англійський, там за країни. Є версія команди Віталії і компанії. Станіславуса, ваш варіант. Відповідає Настя. Ми вважаємо, що книги сортували за попитом і популярністю. За попитом і популярністю. Тобто Хемінгуей настільки непопулярний, що його поставили у самий кінець бібліотеки. Але варіант хороший насправді, і як гадає Віталій і компанія? Ми вважаємо, що вони сортувалися за країнами письменників. Враховуючи, що вони обоє американці, це безперечно дуже логічний варіант. Вболівальники, якщо у вас є ще припущення, за яким принципом автор розставляв книжки, то у вас є 20 секунд. Час вичерпано, і я попрошу команду Віталія і компанія озвучити версію. Наша версія за жанром. За жанром. Приймається версія. Як гадають Станіславуса? Наша версія за роком видання. За роком видання. Гаразд. А насправді тут ситуація трошки простіша. Тому що Стівен Кінг у нас проживає у штаті Мен. Ернест Хемінгуей у нас проживав у штаті Флорида. Мен і Флорида – це крайній північний і крайній південний штати Східного узбережжя відповідно. Автор своєю бібліотекою імітував карту США. Немає правильної відповіді і рахунок 1-0 на користь команди Станіславуси. Запитання третє. У 1962 році було створено Всесвітню федерацію з рестреслінгу. Через хвилину покажіть, будь ласка, умову перемоги у цьому виді спорту. Час. Рестлінг – це типа, це якась боротьба, бо армрестлінг – це не знається. Рест. Рест. Це відпочинок. Це безправо.
Рез? Відпочинок. Типу якось вільно. Вільно. До смерті. Так. Затопотіти. Може він мав затопотіти? Коли, якщо програмів, він повинен затопотіти. Ну, це від спорту. Умова перемоги. Перемога, коли, якщо перемагає. Якщо тупочий суперник, значить він переміг. При чому? Ні, а Роман він повідомляє про перемогу. Від слова рест, рест. Так, треба від цього, від слова рест. Рест. Що це значить? Рест. Є версія команди Станіславуси, і я попрошу когось з команди от показати, як показати саме, як закінчується змагання з рестреслінгу. Умова перемоги. От давайте. На мені покажете? Мав затупотіти. Затупотіти. Хто перший затупотить, у того той переміг. Ну, потупотіть. Добре. Ну, насправді, я не зовсім розумію, як мала б виглядати така гра, тому я подивлюсь, як гадають станіславуси, як цю умову покажуть вони. Ми вважаємо покласти на лопатки. Покласти на лопатки. Ні, я все-таки змушений дати 30 секунд. Команди ходять доволі близько від правильної відповіді, але ще 30 секунд. Точно, це можна показати. А чого рест? Є версія команди Віталій і компанія Станіславусе. Показуєте вдруге. Хто перший кліпнув? Хто перший кліпнув. Ну, можливо, я просто погано знаю англійську. Як гадає команда Віталій і компанія? Покажете? Ну, давайте. Це, коротше, така дитяча гра. І хто затиснув? Мужицькі розборки. Да. Знаю, так я теж таким колись бавився. Якщо ще якісь варіанти того, як можна змагатися з рестреслінгу, є у вболівальників, то я б попросив підказати, бо правильна відповідь так і не прозвучала. Так. Може, це навпаки щось має бути якесь? Я не розумію, просто англійську нічого. Німецьку вчила. Каже, типа, вони борються, і хто перший постукає принцип, типа. Та я ж справа заказала. Можна все? Так, можна розвинути, якщо здається. Ти ж Так, я так розумію, остаточну вже відповідь дає команда Станіславуси. Ми думаємо, виграє той, хто швидше засне. Хто швидше засне. Засне. Насправді, такі цікаві змагання вже починають з'являтися. Я подумаю засновувати свою федерацію. Ну, от хто швидше засне, це для студентів дуже хороший вид спорту. А як гадають Віталій і компанія? Покажете? Може, хто покаже цей жест, хто й програв? Палець вниз. Палець вниз. Хто його покаже, той програв. Ну, навіщо я тоді показувати, логічно, по-моєму. Дозвольте, я вам покажу правильну відповідь. Можна вашу руку? На вашу руку. Спочатку це називалося wrist wrestling, тому що боротьба відбувалась на зап'ястях. І хто зможе покласти руку, ну, практично на лопатки, однак, все ж, хто зможе покласти... Пізніше це почало називатись arm wrestling. Але федерація створювалась саме як федерація з wrist wrestling. Ну, у разі... Ну, власне кажучи, для того, щоб здогадатись про правильну відповідь, варто було б добре знати англійську. Wrist – це зап'ястя в англійській мові. Відповідно, спочатку це вважалось боротьбою на зап'ястях. У кого воно сильніше, той зможе перетиснути і покласти зап'ястя суперника на лопатки. Команда Станіславуси була близька, але, на жаль, немає правильної відповіді. З рахунком 1-0 вони, тим не менш, лідирують. Запитання номер 4. Час від часу білі ведмеді розпластуються на льоду, щільно притискаючись тілом до його поверхні. А що у аналогічних випадках роблять собаки? Час. Висовують язик, щоб охолоджувати. Лапи розкидають. Собака, лапи. Може, вони повертаються на хребет.
то що він робив? Це Сана. Це Сана. Він просто повжив. Що, що ви ради? На що? Що ви ради? Все стукати. Стукати. Чекай, давай. Є версія Станіславуса, Віталій і компанія. Відповідає Богдан. Так. Відповідає Богдан. На нашу думку, собака в цьому випадку висуває язик. Висуває язик. Приймається версія, як гадають Станіславуси? Наша відповідь аналогічна, собака висуває язик. Коли дуже спекотно, ведмеді, у яких довкола багато льоду, падають на лід, на кригу, притискаються до неї і так охолоджуються. Коли холодно, коли жарко собаці, вона висолоплює язик. Холодне повітря довкола язика його охолоджує. 2-1 на користь команди Станіславуси. Запитання номер 5. Футболіст Дмитро Сичов під час матчу часто фактично зупиняється і перестає грати. Одна з уболівальниць помітила, що 11-й номер на футболці Сичова дуже схожий на неї. Будь ласка, через хвилину намалюйте її час. 11-й номер дуже схожий на неї. Може, вона дуже висока, худа. Це як пауза може бути. Це як пауза, що може бути. Так, пауза, це ніби знаєш відео даже. Хто вона? Хто вона? І що це означає? Це не так легко. Можна вас запитати? Одинадцяткою. Його поставили. А, реально, можливо. Є версія команди Станіславуса, Віталій і компанії. Як гадаєте, що ви там намалювали? Показуйте. Так. Це значок пауза. Можна зробити зняти, так, щоб було видно гарно. Так, є ваша версія. Так. І... Що покажуть Станіславуси? Це її постава, це руки, а це ноги. А Станіславуси намалювали людинку. Надзвичайно оригінальна версія. Насправді, підказкою мало слугувати те, що він посеред матчу зупиняється, перестає грати, одним словом, стає на паузу, яка у всіх програвачах позначається двома вертикальними рисками, схожими на цифру 11. Команда Віталії і компанія дала правильний. Питання номер 6. У книзі Террі Пратчета «Пані і панове» дві відьми сперечаються про те, жива їхня подруга чи вже мертва. І одна з відьм оптимістично стверджує, що вона жива, оскільки запасені дрова на зиму, і чайник такий. Назвіть двома словами, який час. Чекай. Пані, дві відьми кажуть, що жива. Дрова запасені, а чайник ще кипи. Ще кипи. Вже нагрівається. Досі темний чи що? Досі не втратив кольор чи що? Є версія Віталія і компанія. Станіславусе, ваш час поки що вичерпано. Як ви гадаєте? Буде казати Настя. Ми вважаємо, що чайник ще досі чорний від сажі. Досі чорний від сажі. Приймається версія. Як гадає Віталій і компанія? Наша версія ще кипить. Ще кипить. Гаразд. Обидві версії приймаються, хоча ще кипить – це не зовсім характеристика. Два слова є, все гаразд. У вас не було двох слів, а у вас не було характеристики чайника, тому я змушений дати ще 30 секунд. Є версія Віталії компанії, як гадають Станіславуси? Буду казати Микола. Ми думаємо, що чайник наповнений водою. Наповнений водою. Приймається версія, як гадає Віталій компанія? Відповідає Віктор. Ми вважаємо, що чайник досі теплий. Досі теплий.
Вболівальники, якщо ви вважаєте по-іншому, у вас є шанс допомогти своїм командам, бо зараз нічийний рахунок, і потрібно виправляти ситуацію. Давайте думаємо. Чайник ще спить? Відьмина. Вболівальники допомогли тільки одній команді. Наскільки допомогли, зараз почуємо. Станіславусе, ваш варіант. Ми вважаємо, що чайник також спить. Також спить. Приймається версія. Як гадає Віталій і компанія? Немає версії. Немає версії. Террі Пратчетт – це дуже цікавий письменник, у якого дуже часто зустрічається гра слів довкола відомих висловів, понять і так далі. Наприклад, панацеєю від усіх хвороб у його романах є магічний корінь плацебо. А у романі «Пані і панове» відьма оптимістично стверджує, що їхня подруга досі жива, оскільки чайник наполовину повний. Немає правильної відповіді. Фінальне запитання, яке, сподіваюсь, вирішить долю сьогоднішнього протистояння. Нагадую, зараз у нас рахунок 2-2, а вийти у півфінал може лише одна команда. Тому запитання номер 7. Наприкінці 19 століття один англійський лорд найняв для свого маєтку управляючого, колишнього армійського капітана. Він був настільки суворий і безжалісний, і за короткий час викликав до себе таку ненависть усіх людей, які мешкали довкола маєтку, що люди відмовилися мати з ним будь-які справи. З тих пір повна ізоляція певної людини, підприємства або чогось іншого від суспільства називається прізвищем цього армійського капітана. Через хвилину напишіть його прізвище. Час. Прізвище. Ізолятор. Це щось нормальне. Вакуум. Як гадають Віталій і компанія? Наша відповідь – ізолюватися. Ізолюватися. Це дуже типове англійське прізвище. От Джеремі, ізолюватися. Як гадають Станіславусе? Ми вважаємо, що це вакуум. Вакуум. Ну, це більше схоже на англійське прізвище для мене, якщо чесно. Однак, 30 секунд. Ми вважаємо, що це вакуум. Ну, це більше схоже на англійське прізвище для мене, якщо чесно. Однак, 30 секунд. Давайте быстро. Думай. Не має бути якесь англійське, це має бути сучасне слово. Джеремі Стронг. Джеремі. Це ми не нагадаємо точно. Джеремі кидати кожен зараз. Чекайте, лорд. Ізоляція людини, підприємства. Народ, яким одним поняттям об'єднюється ізоляція людини, підприємства, окреме підприємство? Кооперація. Мені щось я не знаю. Мені щось таке. Ліквідація. Має бути ізоляція. Це моє слово ізоляція. У нас має відокремлювати і окреме підприємство. Окреме має бути. Народ, час вичерпано. Попрошу команду Віталій і компанія озвучити версію. Кажи, Івона, давай, немає. Ну, щось кажу. Ліквідація? Івона не може вам допомогти. Не може. Ні, ну, для чого говорити ліквідація, якщо це не прізвище? Добре. Станіславусе, у вас відповідь є? Ми думаємо, що це карцер. Ще раз? Карцер. Ну, гаразд, я прийму цей варіант, однак змушений звернутися за допомогою до вболівальників. Біжи, Валечка, підказую, я бачу, що ти знаєш. Ні, не знаєш. Добре. Є версія у Станіславусів. Віталій і компанія, ваш останній шанс. Наша відповідь – бойкот. Приймається відповідь. Наша відповідь – також бойкот. І з рахунком 3-3 закінчується цей тур. Я змушений задати додаткове запитання. Порівняння мінливої фортуни
і змін фаз місяця не зустрічається у античних текстах, але з'являється і стає дуже популярним у середньовічній латиномовній літературі. Михайло Гаспаров вважає, що це зв'язано з появою її. Назвіть її час. А чого? Повний місяць. А вони ж тоді щось там, вони щось мали. Фази місяця. Що ти? Війну? Капі. Пиши. Фази місяця. Фази місяця. Це як фази місяця. Фортуна. Фортуна. Фази місяця. Середньовічний Гаспаров з появою її. Повнолуніє, можна було б сказати по-російськи. Повня. Зірки? О, Боже. Фази місяця. Фази місяця. Просто, знаєш, коли це було посередньовіччя. Оце, посередньовіччя, але вже пізніше сказав він. Це було посередньовіччя, але він вже пізніше сказав, що якщо вона з'явилась, то після того воно так і появилось. А після того воно вернулось ніби назад. Пиши. Які поясні, які пов'язані з нею. Може, звірити. До чого тут місяць довірений? А місяць довірений нічого не має відносини. Може, там боги? Хто знає? Давно так звучить, що був якийсь богиня. Звіра, з нею, з нею. З монархією, з демократією. А до чого тут місце? З католицизмом. Вірили в вампірів, цих привидів. З цим. З... Вона вовкулака. Вона війна. Зі страхом. З нею. Є версія Віталія і компанії. Станіславусе, ваш варіант. Наш варіант – відьма. Відьма. Приймається варіант, як гадає Віталій? Наш аналогічний варіант. Я ще не бачив, чесно кажучи, щоб команди настільки в унісон давали неправильну відповідь. Додаткові 30 секунд. Та бо ти крикав сам. Давайте. Як називається повну? Жінкою українською. Він місяць. Повний місяць. З нею. Місяць, народ, який фаз. А може якийсь бог, будь з богині? Ні. Фортуна. Зірка, може якась зірка, щаслива зірка якась. Я би казав з появою повні. Типа повний місяць. Повний, це була фаза місяця. Команда Станіславусе, будь ласка, озвучте версію. Думаємо, що це пов'язане з вірою. З вірою. Приймається версія. Як гадає Віталій, компанія? Що це характеризувалося появою повні, тобто повного місяця. Тобто в античному світі повня не з'являлась ніколи, наступили середні віки і вона раптово почала вигулькувати. Вболівальники, якщо у вас є... От, паличко, давай, біжи, я все чекав, коли ти побіжиш. Є версія команди Станіславусе, сподіваюсь, підказали вболівальники правильно. Віталій і компанія. Немає версії взагалі. Є. Можливо, щось? Хоча б щось. Ні? Гаразд. Немає версії команди Віталій і компанії. Як гадають Станіславусе? З наукою астрономією. З наукою астрономією. На жаль. Ну, я повторю насправді запитання на випадок, якщо ви щось у ньому все ж таки випустили. Порівняння мінливої фортуни і зміни фаз місяця не зустрічається в античних текстах, але з'являється і стає дуже популярним у середньовічній латиномовній літературі. Михайло Гаспаров вважає, що це пов'язано з появою у середньовічній латиномовній літературі її, якої, очевидно, не було в античних текстах. Мова йде про Риму. Античні тексти писались без Рими, а коли у середньовіччі вона з'явилась, стало можливим римувати слова «фортуна» і «луна». Немає правильної відповіді, і я задаю 9-те додаткове запитання. Нам звичні ліфти, які піднімаються за допомогою потужних електродвигунів. Однак перший ліфтовий пристрій було споруджено ще у 1743 році у Версалі за наказом Людовіка XV. Ліфт був установлений у королівській резиденції, і зрозуміло, що електродвигунів тоді і близько ще не існувало. Запитання наступне. Яку сільськогосподарську споруду наслідував цей ліфт? Час.
Є версія команди Віталій. Компанія Станіслав. Наша відповідь – журавель. Журавель. Холодяк, так? Приймається мене. У нас млин. Млин. Приймається версія. 30 секунд, обом команди. Сільськогосподарську споруду. Ліза, це головне. А є оцей? Чи цей водяний? Мені здається, що... Ні, оцей, знаєте, є такий. На сусі для людей? Так. Може, в агентурі, приважно. Але це спорудка. Лебідка. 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 Це споруда. Споруда. Наша відповідь – ваги. Ваги. Тереза. Приймається варіант. Станіславусе, як гадаєте ви? Ми вважаємо, що це лебідка. Лебідка. Приймається версія. І з рахунком 4-3 перемагає команда Станіславусе. Є! Є!